Серед затриманих – начальник відділу з організації оборонної і мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами Миколаївської міської ради Олександр Кондратєв. Слідством встановлено, що він має подвійне громадянство України та Росії, а його син є громадянином та військовослужбовцем Збройних сил Росії. За примхою долі цей посадовець мав опікуватися взаємодією та координацією діяльності з правоохоронцями. Відповідно, це надавало йому певні можливості для організації та забезпечення діяльності цієї групи. До групи, крім нього, входили колишні та діючі співробітники Державної міграційної служби, МВС, адвокат, а також представники злочинного світу. Вони формували для замовників цілий пакет підроблених документів, необхідних для оформлення паспортів, довідки про несудимість, ідентифікаційні коди, свідоцтва про шлюб тощо. Використовували бланки, які через кримінальні зв'язки діставали з території анексованого Криму. Правоохоронцями задокументовано декілька епізодів діяльності групи, і, зокрема, в останньому епізоді, коли двоє громадян Молдови замовили собі повний пакет документів за 12 тисяч доларів Сполучених Штатів Америки, всю цю схему викрили і затримали причетних до неї зловмисників. Проведено 28 обшуків, вилучено 75 печаток і штампів, зокрема посольства України в Республіці Казахстан, Молдови та понад 100 незаповнених бланків державних установ, валюту, а також зброю. Вже встановлено, що вказані особи займались підробкою документів майже 10 років. Задокументовано 30 епізодів злочинної діяльності. Вирішується питання про обрання запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.